Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області на Майдані Волі та у міському парку відпочинку Дубовий Гай роздавали листівки з інформацією, як можна допомогти маленькій дівчинці. Можете долучитися до нашої благодійної акції та допомогти врятувати життя дитині. Це донька нашого колеги з Дніпропетровської області. Вона дуже хвора, а сім'я не має змоги оплатити таке дороге лікування. На мою думку, все ж таки, не дивлячись на якісь політичні, економічні чи які негаразди, потрібно все ж таки залишатися людьми. Тому краще, я вважаю, не взяти там собі випити або пачку цибарок і хоч якісь копійки пожертвувати, адже сьогодні може статися з кимось другим, завтра може статися з нами. Я скажу, що я не байдужий до такого. Запорізькі рятувальники приєдналися до всеукраїнського флешмобу. Підтримуємо, тому що це нашого рятувальника донька, це дороговартісний препарат, який врятує її життя. І вважаємо, що, ну, мабуть, кожен би зробив би таке добро для дитини, тим паче, що у нас велика сім'я рятувальників і сім'ю потрібно підтримувати. Аліса Шевчик народилася 18 листопада 2020 року. В січні Олексій Шевчик разом із дружиною Галиною дізналися про її діагноз – спінальна м'язова атрофія першого типу. Рідкісне нервово-м'язове захворювання, розповідає Анастасія Бовдурай, рідна тітка Аліси. Хвороба лікується, каже Анастасія Бовдурай, але коштує це мільйони гривень. Ми з Галею родились в великій сім'ї, у нас 8 дітей. Ми з Галею народилися у великій родині, нас 8 дітей. Ми ніколи не знали, що таке генетичне захворювання і взагалі спінальна м'язова атрофія. Про хворобу довідалися, коли Аліса народилася. Через місяць вона дуже слабкою стала, перестала рухатися. Ми звернулися в генетичний центр, здали аналізи і через 2 тижні отримали результат, що це спінальна м'язова атрофія. Це рідкісне генетичне захворювання. В Україні таких людей 200 з різними типами. Є 4 типи СМА. Найважчий – це перший, який у Аліси. Лікування в Україні немає. Є надія тільки на укол препаратом генної терапії. Також є сиропи, але в Україні їх немає у вільному продажу, хоча вони зареєстровані. Родина Шевчик мешкає у Кривому Розі. Олексій, тато Аліси, працює рятувальником. Мати Галина – лікарка швидкої. Самостійно зібрати необхідну суму на лікування вони не в змозі. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.